Вітаю, друзі, колеги! Ви на каналі про Надра News. Якщо вам цікаво дізнаватися про сучасні досягнення гірничодобувної галузі нашої країни та світу, підписуйтесь на YouTube-канал. Тут я ділюсь найсвіжішими новинами, розповідаю про інновації, технології, а також показую захопливі відео з виробництв. Не пропустіть можливість бути в курсі всього, що відбувається у світі добувної промисловості. Підписуйтесь прямо зараз і залишайтеся з нами. Українські видобувні компанії збільшили доходи за минулий рік. Канада займає суверенну позицію щодо критичної сировини. Нові паливні акцизи загрожують стабільній роботі галузі. Про ці та інші новини у сфері добувної галузі розповім вам я, Ксенія Оренчак. Вітаю! Лідери добувної галузі минулоріч збільшили сукупний дохід на 13%. У минулому році компанії добувної промисловості отримали понад 365 мільярдів гривень доходу. Їх сукупний дохід зріс на 13% в порівнянні з першим роком повномасштабної війни. Про це свідчать дані індексу Open Data Board. Більше половини сукупного доходу припадає на дві державні компанії. Ще шість компаній належать групі SKM. До індексу також увійшли дві компанії Ferexpo AG. Сукупний дохід за минулий рік на 11% перевищив дохід до початку повномасштабного вторгнення. Лідирує цьогорічному індексі державна «Укрнафта», яка збільшила удвічі дохід за минулий рік – до 95 мільярдів гривень. Це 26% від сукупного доходу усього топ-10 добувної промисловості. До того ж, «Укрнафта» також отримала найбільший прибуток серед усіх компаній – топ-10 – 25 мільярдів гривень. А минулорічний лідер компанія «Укргазвидобування» перемістилася на друге почесне місце, незважаючи на те, що компанії вдалося збільшити дохід на 9%. Її чистий прибуток зменшився у 19 разів. Основною діяльністю «Укргазвидобування» є видобуток природного газу. Загалом ці дві державні компанії заробили половину від усього доходу лідерів добувної промисловості – 189 мільярдів гривень. Загалом 9 з 10 компаній, що потрапили до індексу, змогли отримати прибутки минулорічні на 62 мільярди гривень. До порівняння, у позаминулому році прибутковими виявилися лише 6 компаній з 10. Ми вітаємо групи компаній «Нафтогаз» і хочу відмітити, що це абсолютно великий державний монополіст. Канада – наші незамінні союзники. Додали залізну руду до списку критичної важливої сировини. Міністерство природних ресурсів Канади додало високоякісну залізну руду до списку критично важливих корисних копалин. Про це повідомляє Mining.com з посиланням на дані відомства. До переліку критично важливих корисних копалин, який сягнув вже 34 видів сировини, також увійшли фосфор та кремній. Кремній, якщо ви пам'ятаєте, використовується для виробництва мікросхем і напівпровідників, які застосовуються у більшості електронних пристроїв нашому побуті. Високоякісна залізна руда потрібна для виготовлення екологічно чистої сталі і є невіддільною частиною процесу декарбонізації. Фосфор затребуваний у виробництві добрив та акумуляторів. Вперше, список критично важливих мінералів був оприлюднений у березні 2021 року в рамках плану Канади зі скорочення викидів, який ставить за мету зменшити викиди СО2 на 40-45% нижче рівня 2005 року до 30-го і досягти нульового рівня викидів до 2050 року. Нагадаємо, що перегляд та актуалізація списку критичної сировини також є вкрай актуальною проблемою для української добувної промисловості. І сподіваємося, що залізну руду ми все ж таки визнаємо як критично для нашої країни. Робота вітчизняних добувних підприємств знаходиться під черговою загрозою через новий законопроект, що передбачає підвищення паливних акцизів.
У середу відбулося засідання робочої групи при Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. В його роботі взяли участь представники Національної асоціації добувної промисловості України і, зокрема, я як виконавчий директор. Темою обговорення став проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації положень актів права Європейського Союзу щодо акцизного податку номер 11256/2. Чому так детально описую номер законопроекту, щоб ви запам'ятали? Адже він викликав серйозне занепокоєння експертів. Передбачено у тексті законопроекту підвищення акцизу на дизель на 27%, на бензин на 14% та на скраплений газ на 7%. Відповідно, ці підвищення призведуть до зростання виробничих витрат для добувної промисловості та загалом для важкої індустрії, які активно використовують важку спеціалізовану техніку на дизелі. Експерти асоціації наголосили, що підняття акцизу на дизпаливо та бензин буде непосильним тягарем для добувної сфери. Причому як для гігантських залізорудних та інших металургійних компаній, так і середніх, малих добувних підприємств. Це особливо важливо, тому що саме такі компанії складають масовий сегмент добувної місцевої сировини. А це піщано-гравійна та цегельно-черепна сировина. Гіпс, вапняк, крейда тощо. Те, що потрібно для відновлення, для відбудови нашої країни. І по-друге, за планом, озвученим Мінекономіки, має бути забезпечено у згаданій відбудові на рівні не менше 60% саме українського виробництва. Учасникам робочої групи було висунуто ряд пропозицій, які допоможуть мінімізувати негативний ефект та доопрацювати законопроект. Зокрема, посилити боротьбу з тіньовою реалізацією пального та підвищити відповідні акцизи на скраплений газ. Окрім цієї проблеми, в добувній галузі ще існують питання з доступом до електроенергії. А всі ви знаєте, що ми використовуємо в добувній галузі дизельні генератори. А відповідно, якщо в нас підвищаться тарифи на дизель, електроенергії толком немає, то наші продукти, їхня собівартість зросте в рази. І через це ми можемо мати проблеми з логістикою, проблеми з конкурентноспроможністю на ринку Європейського Союзу та інших країн світу. Сподіваюся, що депутатський корпус врахує всі важкі ситуації добувної галузі і не тільки, та прийме правильне зважене рішення. І бажано, щоб воно було компромісним. Дякую, що дивилися випуск. З вами була я, Ксенія Оренчак. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити випуски та залишатися в курсі останніх подій і новин. Ставте лайки, залишайте коментарі, діліться відео з друзями. До нових зустрічей на каналі. І пам'ятайте, що з вами в коментарях спілкуюся особисто.